Інформацію про те, що працює всередині гаража двигун, власнику гаража повідомив його сусід. Намагалися відчинити двері, але це в них не вийшло, оскільки гараж був зачинений із середини. Вони викликали рятувальників, які деблокували вхід до приміщення. Всередині була машина з працюючим двигуном дійсно, і в салоні автомобіля були виявлені тіла.